Кращий, говорять люди, той, який у важку хвилину завжди поряд з тобою буде і ніколи в біді не кине. Друг – це той, хто тебе зрозуміє, коли навіть відвернуться рідні. Друг – це той, хто порадити вміє, вислуховує із терпінням. Де ж знайти в світі друга такого? Мабуть, справжніх вже друзів немає, а пройти цю земну дорогу так нелегко самому буває. Та є той, хто вселяє надії, з ним не знатимеш ти розлуки. Всі сумніви твої він розвіє, проведе крізь земні муки. Пішний голос Ісуса лунає із простори безкрайнього неба. О, прийди, я давно чекаю, стану другом найкращим для тебе. Зможеш усе ти мені розказати, поділитися радістю, горем, допомогу готовий я дати будь-яку годину, у будь-яку пору. І вінець в небі вічний, нетлінний, я тобі в нагороду одіну, тільки будь до кінця мені вірний, і тебе я ніколи не кину. Друже мій, поспіши, не барися, поки заклик ще в світі лунає, на колінах в молитві схилися, лиш тоді в ньому друге впізнаєш. Лиш тоді серед темряву світу, через зло і обманливі звуки, ти побачиш негасуче світло і до тебе простягнуті руки. Вже давно спас чекає з терпінням, коли ти підійдеш до Голгофи, поки двері відкриті спасіння, і є сила в пролитій крові. Чи знайдеш в світі кращого друга, що життя б зміг за тебе віддати, що прийняв би жорстоку наругу і усе б міг без докори прощати? Хто тобі дасть води живої і втамує сердечну справу? Хто в країні краси неземної каже вічну святу дорогу? Лише Ісус це тобі обіцяє, другом стати бажає сьогодні. Пам'ятай, він і досі чекає, не спізнися на заклик Господній. Так.